Від самого ранку у Нікополі загроза артобстрілу, тому жителі сходяться за гуманітаркою ближче до обіду. Кожен день стріляють, да. Небезпека все время. Ну, люди привикають, да. Треба йти робити. Хто воює, а хто напрацює. Свої пакунки отримала пані Раїса. Каже, допомоги вистачає на місяць, бо ж нині вона живе удвох з чоловіком, поки син боронить Україну. Розповідає, деякими харчами ділиться з нужденними. В основному мука, макарони вже у нас, дуже багато макарон. Я навіть макарони відносила там, то, де на вокзалі є люди, які кушають. Муку тут доносила, макарон тут доносила. Пані Ірина – пенсіонерка, але досі працює. Каже, за допомогою продуктових наборів заощаджує зо 30% сімейного бюджету. Зізнається, пенсії та зарплатні на все не вистачає. 5-6 тисяч, так. Мінімально, так. 54. Важко, квартири, ну, діти, внуки. Вже 1500 нікопольців отримали допомогу, і це лише за місяць, кажуть у пункті видачі. А щодня волонтери збирають по 200 наборів. Утім, категорії населення, яким видають гуманітарку, змінилися. У грудні були усі, у січні ж лише соціально незахищені верстви населення. В цьому місяці видають інвалідам всіх груп, видають малозабезпеченим, багатодітним сім'ям, сім'ям загиблих видається допомога. Також видається допомога людям пенсійного віку 60+, і видається одиноким матерям, одиноким батькам з дітками, видається така допомога. У Нікопольській районній військовій адміністрації кажуть, такі рішення залежать від фондів, які надають допомогу. От минулий рік від нас, на жаль, відтягнули частину допомоги, вона поїхала на Оріхівський напрямок, там була важка ситуація на Донецький напрямок. Те саме відбувається зараз. Дуже багато допомоги переключається на Донецький напрямок, де ще важче, де не працюють магазини, де немає ніякої людей роботи, доходів взагалі ніяких немає. І ці продуктові набори – це, ну, реально єдине, що вони можуть отримати на своїй території. Владці кажуть, нині співпрацюють з багатьма благодійними фондами. Заспокоюють, категорії населення змінюватимуться, тому допомогу зможе отримати кожен. Для отримання гуманітарної допомоги потрібен паспорт, код. І якщо інвалід, то потрібні документи про інвалідність. Якщо багатодітна сім'я чи матері-одиночки, то потрібні документи відповідні. А якщо родина загиблих? Теж, да, відповідні документи. Пункти видачі гуманітарної допомоги працюють з 8 до 15.00 без вихідних. Каріна Зейналова, Альбіна Гриненко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».